Вітаю, це програма «Ретро Волинь» і Тетяна Яцечко-Блаженко. Сьогодні в нас в гостях Оксана Важатко, директорка Волинського краєзнавчого музею, і ми продовжуємо розмову про Волинські музеї. У нас сьогодні кілька тем, одна із яких – оцифрування волинських скарбів, отже, саме волинських експонатів, які зберігаються у музеях. А також ми сьогодні поговоримо про будинок в Колодіжному, де мешкала Леся Українка та її родина. Отож, вітаю, пані Оксано. У нас сьогодні з вами гарний привіт. Ваш музей виграв грант від проекту House of Europe, і ви сьогодні нам розповісте, зокрема, і про цей проект. Ну, найперше хочу запитати, як пройшов цей рік для Волинського краєзнавчого музею, які відбулися кардинальні, можливо, зміни, чи задоволені ви цим роком, і взагалі, що нового у Волинському краєзнавчому музеї? Рік був насичений, динамічний. Ми рухаємося від вирішення проблеми, важливого питання, пошуку шляху, доходимо до результату і рухаємося далі. І так, власне, динамічно рухаючися, маємо якісь позитивні результати. Цей рік для нас був ознаменований швидше за все, що приєднанням до складу Волинського краєзнавчого музею Олицького замку. Це сьома складова нашого музею, дуже непроста, але дуже престижна. І те, що прийнято рішення про те, що музей може брати участь у відновленні цього замку, це доволі почесно, хоч дуже трудоємко. Але готові працювати і розбудовувати і цей об'єкт. Попри те, лишається багато тих наших шість музеїв, які вже є давно в структурі музею, і теж проводимо багато роботи, яка спрямована на пошуки шляхів до залучення фінансування до цих музеїв. Адже ми маємо доволі такі обмежені бюджети лише фінансування захищених статей. Якщо ми хочемо розвиватися, ми мусимо шукати шляхи до залучення коштів. І це, в першу чергу, грантова діяльність. Закінчили ми 20-й рік успішною реалізацією проєкту від Українського культурного фонду «Музейний дворик», що дало нам в цьому році можливість проводити багато заходів вже не всередині Волинського краєзнавчого музею, а назовні, в нашому музейному дворику. Ми отримали багато допоміжної техніки, яка допомагає проводити заходи на іншому рівні, виставкового обладнання. Ми відчули, наскільки це корисно і добре, наскільки це дає нам можливість бути більш сучасними. І тому ми шукаємо і інші можливості. Такою можливістю для нас став проєкт House of Europe, який дав можливість нам подати наш проєкт, який називався «Диджиталізація фондів». Мова йшла про те, що ми створюємо мережу і закупляємо програмне забезпечення, яке дає можливість оцифровувати музейні колекції. І не лише оцифровувати, а і створити систему обліку музейних предметів. Для тих, хто мало розуміє, так розкажу, що ж таке оця система обліку. Тобто кожен предмет, який приходить в музей, він спочатку приймається по так званому акту прийому-передачі, і він фактично стає вже надбанням музею. Науковець його опрацьовує, від руки виписує паспорт, виписує карточку, передає фондовикам. Фондовики від руки записують цю інформацію в інвентарні книги та книги вступу. І це не від того, що ми не прагнемо змін, а інструкція з обліку збереження, вона писалася в 80-х роках, і саме в частині обліку, і є незмінною до цього часу. І фактично, хоч ми зараз і будемо вести електронний облік, але ми будемо змушені ось ці книги вступу, інвентарні книги, продовжувати писати вручну, а паспорти, картки і акти ми вже будемо мати змогу формувати в системі, але все ж таки будемо роздруковувати і зберігати теж в паперовому вигляді. Такі вимоги музейного законодавства. Але коли ми з 1 січня ми плануємо запустити цю програму і всі надходження вже вводити в електронному варіанті, почне формуватися база з оцифрованими відфотографованими предметами. Поступово
ми її будемо наповнювати новими надходженнями і так само тими надходженнями, які є у нас в музеї, вже зберігаються і сформується, коли вже буде достатньо гарна сформована база, можливо, якісь окремі колекції, бо все оцифрувати одразу не вийде, адже фонди Волинського краєзнавчого музею – це близько 350 тисяч експонатів. Тому, тобто, ця робота довго тривала. Ось ми це зможемо виставляти на нашому сайті. І тоді відвідувачі музею, науковці, дослідники зможуть навіть онлайн знайомитися з нашою колекцією. І так само можна буде потім ці оцифровані експонати десь долучати до якихось там міжнародних проєктів. Теж є такі, де пов'язують сітки цілі музеїв. Так, є відомі такі мережі, в які долучаються музеї. І от, ну, але для цього треба провести спочатку таку ґрунтовну роботу, коли ми сформуємо цю базу. І от, власне, ми цю роботу починаємо, і це надзвичайно важливо. А взагалі, ви сказали про те, що яка велика кількість експонатів у фондах Волинського краєзнавчого музею, але, напевно, коли будуть обирати, там, наприклад, що першим треба оцифрувати, то це будуть, напевно, якісь такі родзинки, напевно, щоб привернути теж увагу наших відвідувачів, тому що я от вже часто у вас буваю на сайті, тому що хто не знає, наприклад, сайт Волинського краєзнавчого музею, я в посиланні обов'язково додам сайт, є вже там у вас і 3D-екскурсії, і такі те, що оцифрували там експонати, вони можна їх теж з різних боків подивитися і досить так гарно збільшені. І так само є 3D-виставки, це теж дуже зручно. Взагалі, коли були започатковані у вас в музеї 3D-виставки? Я бачила, що там є якраз одна із таких популярних виставок, присвячена Олицьким якраз документам Олицького замку. І відреставровані пергаменти, так, які пов'язані здебільшого з родиною Радзивілів і з Оликою, зокрема. Це виставка, яка була підготовлена в жовтні і представлена в жовтні цього року. Власне, дві причини спонукало нас до того, щоб ця виставка була. Перша – це та, що ми у вересні місяці, ні, перепрошую, ще в кінці літа, так, ну, це не так важливо, забрали ці експонати від реставраторів. І дійсно, тобто, ми подивувалися тій клопіткій роботі, яку реставратори зробили, провели з цими експонатами, тому що вони зовсім по-іншому виглядали, ніж до реставрації. Ми, з одного боку, хотіли вшанувати цю працю реставраторів, показати. Були фотографії для порівняння тих пергаментів до реставрації, і вони виставлялися після реставрації. І так само ми приурочили цю виставку і до конференції, яка проходила по Олиці у жовтні цього року. Дуже недовго ця виставка перебувала в стінах Волинського краєзнавчого музею, близько 3 тижнів, адже пергамент – такий матеріал, який треба зберігати за особливих умов, і тому максимально допустимий термін ми її виставили і знов заховали до наших фондів, і, можливо, в майбутньому колись ми знову повернемося до цього. Тепер стосовно до того, що буде оцифровуватися, звичайно, ми враховуємо ось цей елемент такої привабливості експонату. Але мені видається, тут, мабуть, важливіше працювати систематично, обирати колекції і цільово працювати так, щоб не з'являлися фрагментарні експонати, а щоб це була така системна робота, щоб відвідувач міг побачити, хай це буде там одна з багатьох чи частина з колекції, але щоб вона була більш повна, цілісна, щоб було таке сформоване уявлення про те, чим же ми володіємо. Бо виставляється на виставках близько 10, а то й менше відсотків від всього, що ми маємо. І так як експозиція є фактично такою сталою величиною, так ми її майже не змінюємо, то переважна більшість експонатів залишаються все ж таки заховані в наших запасниках. Я знаю, що ще, наприклад, раніше теж багато хто висловлював якісь такі турботи з приводу того, що там в краєзнавчому музеї варто зробити ремонт, чи треба щось оновити, що експозиція зроблена давно. Але слідкуючи за сторінкою Волинського краєзнавчого музею протягом останнього року, бачимо, що і так само і ви в себе на сторінці виставляли фотографії про те, що зали реставруються. І от зараз я знаю, що теж іде ремонт в одному із залів. Це говорить про те, що там теж буде якась в наступному, це буде стале
якась експозиція, чи це буде виставкова зала? От розкажіть, тому що в нас люблять інколи критикувати, от коли такі зміни, теж приємно, як то кажуть. Ну, це третя буде відремонтована, вірніше, зала за останні 2,5 роки. Насправді провести комплексний ремонт Волинського краєзнавчого музею і, відповідно, його реекспозицію зараз немає фінансових можливостей. Але для того, щоб хоч трошки осучаснити музей, ось єдина можливість – це так по шматочках його змінювати. Наповнювати новими формами роботи, наповнювати новим обладнанням і трошки покращувати інтер'єри. І це вже, власне, буде створювати більш привабливу картинку для наших відвідувачів. Першу залу ми відремонтували за підтримки обласної ради, другу залу ми відремонтували до відкриття виставки до 30-річчя Незалежності України. Це було за зароблені кошти Волинського краєзнавчого музею. І ця зала третя, вона реставрується в рамках проєкту музею прикордоння «Майданчик для міжкультурного діалогу між Польщею та Україною». Там буде виставка. Виставка буде присвячена порцеляні. Виставка буде приблизно відкрита весною наступного року. Точних рамок ще не можу сказати, бо проєкт буде тривати до серпня 2022 року. Проєкт включає в себе не лише виставковий проєкт, а обмін досвідом з польськими музеями, 2 семінари в польських музеях, заключну конференцію в нас в Луцьку спільно з поляками. Виставковий проєкт орієнтований на таку для нас ще не вивчену і непросту групу для відвідування музеїв – це слабозорі і незрячі люди. І саме, власне, партнером нашим виступає музей в Стальовій Волі в Польщі. Вони мають дуже хороший досвід такої роботи. І от, власне, співпраці з ними ми хочемо попробувати працювати з цими відвідувачами. Ось, тому що люди, які не бачать, їм дуже важко розповідати про те, що ми ілюструємо у звичних наших експозиціях. Тут заплановані 3D-моделі, запланована тифлографія, тобто ті речі, через які незрячі люди зможуть відчувати предмети, які ми експонуємо. Ну, надіюсь, що нам все вдасться. Зрозуміло. А взагалі, якщо говорити про цей рік, так? Угу. Кожен рік він славиться там якимось ювілеями, пам'ятними датами. І, звичайно, що от ми вже згадували про те, що була експозиція присвячена якраз конференції, яка була в Волиці, так? То, можливо, ще такі теж важливі такі події, які от відбулися в музеях, які угу. Цьогоріч. Ну, я собі зразу згадала ювілей Лесі Українки. Так. Іншого немає. Хоч, чесно скажу, для мене роком Лесі Українки був швидше рік 2020. Тому що, тобто, це було розуміння, що дуже необхідно знайти фінансування для реставрації будиночків Косачів. Тому що, якщо не в 150, то невідомо більше, коли в наших умовах. І насправді, спочатку були якісь листи, писання, відписки. Але потім ми підготували проєкт «Ревіталізація» Колодіжненського музею, подали його до проєктів секторальної підтримки від Мінрегіону, там мене пройшли, і вже проєкт був підтриманий в рамках Державного фонду регіонального розвитку. І ми сьогодні маємо майже закінчену реставрацію. Насправді, зараз є відчуття такого, ну, майже щастя. Тому що, тобто, ще там, ну, трошки більше року тому це видавалося нереальним і видавалося надскладним завданням, таке, яке майже, от, ну не вдасться. А скільки тривали часу роботи і взагалі з якими труднощами стикнулися саме реставратори, так, які відновлювали ці будиночки і, можливо, якісь були зроблені відкриття, наприклад, що не знали раніше щось про ті будиночки. От для наших глядачів є отже перша фотографія, якраз от бачимо білий будиночок, так? Це білий будиночок, білий флігель, як його так називали Косачі, в якому жила Леся Українка. Це був літній будиночок і, власне, він був в найгіршому стані, насправді, до реставрації. Ось, і маючи, ми взяли цю фотографію за основу для відновлення автентичності цього будинку. Я думаю, всі пам'ятають, що віконниці і вся столярка була блакитного кольору. І виникав таке якесь непорозуміння, чому білий будинок і чому блакитна столярка, якщо в сірому будинку сіра столярка. І навіть на цій фотографії, попри те, що вона чорно-біла, але ми бачимо, що фактично вся деревина, вся столярка зливається зі стінами. Отже, і
ми можемо однозначно стверджувати, що він був дійсно просто білим. Ну, тим більше, якщо на нього казали білий. Так, білий. Це, і ми, тобто, ми цим шляхом пішли. Вже вся столярка тут буде біла. Так само ми трошки змінюємо терасу. Теж відновлюємо її по цій фотографії. Не повністю, не добре видно, але все ж таки, наскільки архітектори змогли роздивитися конструкцію і побудувати її такою, якою вона може бути зручною у використанні, вона дещо розширена буде і трошки буде змінений так само ось ці загорожка тераси, буде змінений узор на цих загородженнях. Всередині зміниться мало що, тому що фактично Ми знаємо мало про інтер'єри косачівських будинків. Ми читаємо спогади Ізидори, і є розповіді про те, якого призначення були кімнати, про те, якого кольору були стіни, це про білий будинок. За Тамарою Скрипкою ми бачимо фотографію, де є на стінах накати, як в нас називали. І от ми намагаємося, вже трафарети вирізані, вирізали їх Олеся Іщук, і ми будемо якби фарбувати стіни от такий спосіб, як на тій фотографії, де зображена Олена Пчілка із дітьми. Ну, з того, що з відкриттів, це не зовсім відкриття, бо було відомо, що була третя кімната в цьому будинку, яка не збереглася. І коли проводили гідроізоляцію, розкопували фундаменти, то знайшли фундаменти цієї третьої кімнати. А вона десь знизу знаходилась? Вона була за будинком. Тобто ми зараз її не бачимо. Вона була за будинком, вона була не на всю стіну. Вона починалася якби не від цього кутка і не закінчилася тим кутком. Вона була так якби посередині, примкнута до будинку. До речі, двері, коли оббили тиньк, то видно, де були двері, де був вхід в цю кімнату. І ми зараз, відновити вже цю кімнату не було можливості, це не було закладено в проектно-кошторисну документацію, але ми так промаркували фундамент цієї третьої кімнати, і вже от відвідувачі зможуть бачити, наскільки цей будинок був більший. З того, що ще змінилося, ми переробили підвал. Ось, він тепер теж буде доступний для екскурсантів. Можливо, там буде створена якась невеличка експозиція. Так само під час тієї самої, коли проводили гідроізоляцію, був здійснений археологічний нагляд. Вони так само побачили, що і фундамент цього підльоха, він теж не в той бік розташований. Так, як бо зараз до реставрації вхід в льох виходив на вхід в територію музею. Зараз вхід буде повернутий так само на задню стінку, якої нам не видно. І так і було. І навіть по цій фотографії видно, що дах от схилий сюди. Ми його бачимо, і він піднімається туди на задню. Ось тут. Ось тут він, і видно, що він так от піднімається дашок і вихід туди, до задньої стіни. Тобто це ми теж якби намагаємося таким чином відтворити. Вагаємося, обговорюємо багато, досліджуємо, знаходимо якісь такі спільні рішення, які були корисними, з певним таким якимось острахом, не острахом, а очікуємо вже відкриття. І а коли очікувати відкриття і коли вже відвідувачі зможуть бачити ці будиночки? Плануємо, якщо нічого не зміниться, то на 18 травня. Це Міжнародний день музеїв. До 25 лютого, до дня народження Лесі Українки, нам не вдасться зробити реекспозицію цих будинків. Зараз ще реставрується частина меблів. Ось, і тому ми вирішили, що ні, а травень місяць, це ми повинні встигнути і вже презентуємо оновлені будиночки, оновлену експозицію для широкого загалу. Початок туристичного сезону, я думаю, що це буде якраз хороший час. А якщо говорити про експозицію самих будиночків, так, то чи там з'являться якісь, можливо, такі цікаві експонати, які раніше там не виставлялися, можливо, там недавно десь з'явилися, чи, можливо, якісь фото, тобто щось таке нове, тому що хто любить їздити в колодяжне, то, в принципі, вже знає, що знаходиться в тих будиночках, але, можливо, щось таке буде нове. Тетяна, зміни однозначно будуть, ось, але так як зараз ще науковці, колодяжненці допрацьовують ТЕП, це тематикою експозиційний план. Ми його маємо обговорювати, приймати. Тобто я зараз ще не можу говорити про те, на чому ми зупинимося, які будуть точно зміни. Ось, але вони будуть.
Ще я знаю, що в Колодіжному проходить фестиваль, так? Вже був. Це він в Колодіжному чи це він в Ковелі? Присвячений Лесі Українці і якраз там кулінарним традиціям. Ну, дивіться, ми попробували започаткувати. Там фактично є фестиваль, який називається «На гостини до Лесі», який проводить громада. Ось, і спільно з музеєм, так як безумовно, тобто ця співпраця є давньою, постійною, але переважний акцент тут на громаді. Громада його проводить, він розпочинається в Колодіжному в музеї, але його головна частина проходить в Нечимному, от, біля села Скулин, там, де музей лісової пісні. Ну, він так само буде і цього року. Крім того, окремий фестиваль, присвячений лісовій пісні, проводить ще і спілка письменників. Вони перенесли, раніше це був один фестиваль, тепер він розділився. Письменники проводять свій фестиваль в вересні місяці, на початку вересня місяця. Цього року ми започаткували, ну це швидше такий, швидше масовий захід, ніж фестиваль, «Літо в садибі у Косачів». О, так, оце я, напевно, за нього. І ми хотіли зробити з одного боку такий захід, який би був легким, простим, але в той же час пізнавальним. Ми відкрили виставку «За обіднім столом», яка презентувала етикет, традиції сервірування посуду кінця 19-го, початку 20-го століття. Відвідувачам прочитали лекцію про те, які ж були кулінарні вподобання, особливості, традиції в родині Косачів. І на сам кінець за збереженими рецептами Косачів був зварений борщ. Був гарний музичний супровід. В цілому, тобто, свято було дуже таке атмосферне, домашнє, приємне. І ми плануємо в наступному році його так само продовжити. Це було кінець червня. Приурочене свято було до дня народження Олени Пчілки. Думаю, що, мабуть, так само в цьому часі ми спробуємо його і знов провести. Ну, бачите, як то кажуть, скільки різних заходів і пов'язані всі з Колодіжним проводяться. Тобто, хто захоче поїхати і подивитися, які зміни відбуваються, то приводів є дуже багато, окрім того, що проходять різні екскурсії. Дуже цікаво, і от в нас є ця друга світлина, це сучасна, так, світлина, це якраз можемо побачити уже, як саме відбувається реставрація, зміни, і справді в білому кольорі будиночок абсолютно по-іншому виглядає, як то кажуть, набагато краще. Ще маємо одне фото, теж пов'язане із Колодіжним. Там можемо побачити, як відбувалось опалення, так? Тобто в цих будиночках. Скажіть, звідки ця світлина? Я теж у вас її на сторінці знайшла. І взагалі ці будиночки теж цікаво, чи там проживали лише влітку, чи там проживали цілий рік. Взагалі цей білий флігель, він був призначений лише для літнього проживання. Тобто там був лише камін, грубки там не було, яка зараз є. І тобто тільки для того, щоб трошки підтримати температуру. А сірий будинок, так, це був житловий будинок, в якому жили цілий рік. Ось, ну, вже фактично, так як цей білий будинок використовувався для різних потреб, там була бібліотека, там були ще якісь інші установи, перш ніж він став меморіальним і музейним. І ці грубки були зроблені для комфорту. Грубка, там є одна, яка виходить в коридор і опалює і Лесіну кімнату. І ми її так само вже зберегли, лишили. Тобто, бо дійсно не опалюваний, так. Неопалюваними їх лишати не можна. Тобто, все ж таки, для збереження будинків набагато краще, коли вони, температура підтримується якась більш-менш стабільна. Ось, несподівано, мало бути газове опалення, але так склалося, що буде опалюватися, будиночки будуть опалюватися твердим топливом, тобто деревом. І це насправді додає певної такої атмосферності будинкам. Бо коли зробили першу грубку в сірому будинку, дівчата заклали перші дрова, то вони просто щасливі писали, висилали фотографії, відео, як це відбувається. І казали, це так класно, каже, такий просто атмосфера неймовірна. Тобто, ну, в цьому є свої плюси. Плюс до всього, як стверджують старші працівники, поки будиночки опалювалися деревом, в них було тепло. Після того, як перейшли на газ,
температура значно знизилася і була на межі такої 16 градусів максимально. Тобто, надіємося, що це буде позитивний. Плюс, все ж таки, це набагато дешевше, ніж газ в теперішніх умовах. Тому єдині плюси. Цей камін, до речі, це камін із вітальні Лесиного будиночка. От він, тобто, там і був. І при допомозі лише цього каміна, можна так, сказати, опалювалося весь цей будиночок. Ось, єдине, що він був недієвий. Тобто, і ось майстер той, який робив грубку, а грубка за стіною, він зробив якісь там певні маніпуляції, відомі тільки йому, і тепер опалюється і камін, і це супер. Так, звичайно, і можна під час там екскурсії, напевно, приїхати, подивитися, можливо, в такому каміні там Леся Українка спалювала якісь листи або абсолютно якісь вірші, які до нас так не дійшли, як то кажуть. Угу. Цікаво. Повертаючись до нашого попереднього проєкту, який ми говорили, я хочу ще показати нашим глядачам фотографії, і далі перейдемо розмовляти про інші відділи музею. Насправді, речі такі досить унікальні. Нам, напевно, пощастило, що Волинь знаходиться на кордоні, тому що так відбувається, mm-hmm, що десь нелегально перевозять якісь цінності, і потім ці цінності, коли на кордоні забирають. На жаль, не всі. На жаль, не всі, але цей державні процес органи до їх передають у фонди якраз Волинського краєзнавчого музею, а далі там вже потрапляючи в художній музей, чи там якийсь інший. І ось цікавий експонат. Я прочитала в описі, що це такий дзвіночок, так, який використовували для того, щоб викликати там служницю, напевно, так, в будиночку. І він досить маленький, але його можна розгледіти на сайті якраз Волинського краєзнавчого музею з усіх сторін. І якраз цей експонат, він був теж конфіскований на Ягодинській, здається, на Ягодинській митниці. Так. Ця при Волинському краєзнавчому музеї існує експертна комісія. І насправді, коли вилучають певні предмети, ми не можемо проводити експертизу там багатьох, ну, всіх груп, але окремі групи ми проводимо експертизу і даємо висновок, чи ці речі є, мають історичну культурну цінність чи ні. І в залежності від цього потім ці речі або вилучаються державою, або повертаються власнику, власне кажучи. І ми завжди, коли проводимо такі експертизи і коли потрапляють речі, які дійсно мають історичну культурну цінність, ми звертаємося з листами проханнями після завершення судових всіх процедур передати ці речі до нас. Не все потрапляє нам однозначно, але близько 1500 експонатів завдяки цій співпраці до нас вже надійшли. І це переважно доволі цінні речі, ті, які музей собі сам би не міг дозволити придбати. Тому дуже щиро надіємося на дальшу співпрацю. Ось, і це гарне джерело поповнення. У нас є виставка, яка називається «Врятовано для України». І, власне, на цій виставці представлена частина тих речей, які були вилучені під час спроб незаконного вивезення з України, а потім передані до фондів Волинського краєзнавчого музею. Оце, напевно, на цьому тижні я на цій виставці і побувала. Там, ну, напевно, можливо, і різні там картини, так, і такі цікаві експонати. Коли наші глядачі от будуть розглядати оце фото, воно є таким показовим, тому що ми тут бачимо розмітку. Під час екскурсії краєзнавчого музею дослідниця Анна Юхимчук розказала, що це така розмітка, на яку спрямований фотоапарат, далі ми побачимо. І він якраз, коли фотографує, то можна там потім виміряти якраз розмір самого експонату. Перед нами, можна сказати, стародрук, так, 1825 року, і тут якраз от книга присвячена Стефану Баторію і його дружині, якщо не помиляюсь. Попрошу наступну ілюстрацію. Можемо далі побачити так само, от це порцеляна, так, наскільки я бачу, теж, яка зберігається у фондах краєзнавчого музею. І я знаю, що в краєзнавчому музеї є така гарна колекція порцеляна, яка стосується Олицького замку, якщо не помиляюсь. Є, там кілька, є не так багато предметів, так, але є, так.
Можна якраз теж, хто не був якраз в Краєзнавчому музеї давно, то завітайте, розгляните і будете вже готові до наступної експозиції, яка буде нова і присвячена теж порцеляні. Також на наступній світлині ми можемо бачити, це лунниця, так? Прикраса. Так, підвіска. Так, і підвіска. І от можемо побачити, як... що завдяки техніці можна розгледіти усі деталі, і що цінно, що оцифровані ці експонати, вони можуть використовуватися науковцями, так, на сайті, потім використовуватися, будуть писатися монографії, різні дослідження, і це теж дуже важливо, що сьогодні у нас такий час, що постійно то пандемія, то червона зона, то можна йти в музей, то не можна, то треба, як то кажуть, мати певні документи, а так можна зайти на сайт музею і собі вивчати його фонди. Це насправді дуже важливо, тому що наші музеї, архіви якраз от потребують те, щоб оцифровувалися якраз цінні документи, експонати. Я так теж тут бачу скульптура така невелика, теж я знайшла на вашій сторінці вашого музею якась така, як то кажуть, річ з інтер'єру, так? Цікава. Речей цікавих є надзвичайно багато. І тобто ось цей процес, який ми починаємо, цифрування, дійсно представить. Ще одна обставина, коли ти приходиш в музей і бачиш це все в накопиченні і в великій кількості, а тут ти можеш дійсно кожну окрему річ роздивитися, більш уважно заакцентуватися, прочитати її детальний опис, як, ну, це буде, коли це вже буде оцифровано. І ось можемо тут краще розгледіти теж процес, як відбувається. Це той такий дзвіночок, який у формі жінки або якоїсь правительниці, королева, напевно, так? Як воно виглядає, як взагалі відбувається цей процес. А хто з ваших працівників якраз в цьому проєкті? Дуже цікаво, як вони до цього ставляться? І... Ну, власне, ось ці всі 3D-моделі і 3D-екскурсії – це Микола Юхімчук. Ось, наш молодий науковець, він дуже любить, дуже якби боліває за цю справу, і він дуже все так робить ретельно і якісно, і часто ми до нього звертаємося відфотографувати якісь там інші предмети для інших потреб. Ось, це, власне, його таке хобі на стикові з його професійними обов'язками. І ось так все співпало, і, власне, він цим і займається. Дуже цінно, що сьогодні то ми розповідаємо про такі проекти. І в Волинському краєзнавчому музеї, коли приходять на екскурсію, то теж є можливість подивитися якраз в тій залі, напевно, де є якраз оці конфісковані експонати. Сам процес розповідають, як от відбувається це оцифрування. Тобто школярам, студентам можна це побачити. Напевно, в одні із таких важливих колекцій, які я б хотіла, наприклад, побачити на сайті, це скарби. І я знаю, що в Краєзнавчому музеї зберігається той Городищенський скарб, Качинський скарб, і вони насправді унікальні теж для України і досить цінні. І я думаю, що якраз от хто не бачив, може зайти на сайт музею, подивитися, тому що їх не завжди виставляють, їх виставляють, якщо... Там, це дорогоцінні. Це дорогоцінні, так. Але це важливо, що якщо їх оцифрують, то вони будуть теж... Качинський скарб в експозиції. Він в відділі давньої історії в першому залі. Він виставлений. Ось. А Городищенський, він виставляється дуже рідко. Ну так, бо це срібний скарб, так. І він насправді досить дорогоцінний. Хочу ще запитатись про наступний рік, так, 2022. Він теж буде цікавий і планується багато різних заходів. Ви вже згадували на початку програми про те, що скільки є відділів в Краєзнавчому музеї, а це, не можу не згадати, музей Волинської ікони, який є дуже таким потужним, і я знаю, що часто в нас на Волині, навіть коли приїжджають туристи, то інколи навіть просто приїжджають, щоб саме в цей музей попасти, і коли починають вибирати, куди піти, то часто навіть кажуть, ми не підемо в замок, там, якщо навіть часу немає, вже я з таким навіть стикалася, десь там за кордону приїжджають, кажуть, ми хочемо саме в музей Волинської ікони, тому що він насправді є досить такий цінним. От хочу його ще теж згадати, які, можливо, теж цікаві проекти були за цей рік, і, можливо, що планується в наступному році, тому що, насправді, цей музей, він, там кожна ікона, це ціла історія, напевно. В музеї працює є гарний фаховий склад, які постійно досліджують колекції, досліджують Волинську школу іконопису. Постійно і на сторінках в Фейсбуці, і на сайті Волинського краєзнавчого музею, на сайті «Музейний простір Волині» діляться своїми здобутками.
відбувається, ну, постійно відкриваються нові виставки. В цьому році однією з останніх це було відкриття виставки, присвяченої образу Христа в іконописі, в ужиткових речах. Ось зараз планується знов виставка, до щорічна виставка до Дня Святого Миколая. Виставка має бути присвячена тому, яким чином обрамлялися образи в церквах і в побуті, як вони прикрашалися. Виставка традиційно спільно проводиться із Луцьким національним технічним університетом. Минулі роки це були такі виставки-продажі, а цього року це вже буде виставка, швидше все ж таки презентація нашої колекції, але з їхньою допомогою наші ікони будуть обрамлені в рушники і в різні інші прикраси, які були традиційними для волинського побуту і для волинських храмів. Традиційно ми проводимо, звичайно, конференцію, присвячену волинській іконі. В наступному році ми будемо мати 30-ту ювілейну конференцію, і це дуже знаково, і надію, що ми задіємо дуже широке коло дослідників, хоч взагалі кожна конференція Музею Волинської ікони збирає знакових дослідників України. І фактично завдяки тому цим щорічним конференціям нам вдалося доволі детально дослідити Волинську школу іконопису. Ось. І навіть виділити її, виділити, тобто, абсолютно, піднести, тобто, на інший рівень. Так. Тому що, тобто, саме це велике значення, якого масштабу не була конференція там в той чи в інший рік, бо, звичайно, два останніх роки, особливо минулий, коли була така незрозуміла ситуація, учасників було не так багато, онлайн ще ми якось не дуже вміли, але попри те, все одно, тобто, були публікації, був збірник, були дослідження, були напрацювання. Наступний рік є також ювілейним. Це рік сторіччя від дня народження Ніни Горлицької, та, яка передала ікону Хомської Божої Матері. Ось. І, безумовно, ми будемо відзначати якимось чином і цей ювілей. Обговоримо ще з працівниками Музею Волинської ікони. Саме зараз у нас відбувається період написання планів, і вони ще не узгоджені, не обговорені, хоча топові теми, звичайно, ну, якби зрозумілі, бо вони вже проговорені. Ось, ну, власне, так, в загальному. Якщо говорити про, наприклад, там, от грудень, січень, так, це теж період якраз такий різдвяні, новорічні свята, і я знаю, що завжди в Волинському краєзнавчому музеї дуже багато різних заходів відбувається, пов'язаних якраз з традиціями і з святами саме цього такого новорічного циклу. Що цікавого готують якраз от в Волинському краєзнавчому музеї і там для різного віку відвідувачів, що було б, на що треба звернути увагу і коли прийти? Тетяна, на жаль, зараз буде дуже мало заходів, і причиною тому коронавірус. Ми боїмося збирати великі аудиторії. Ми маємо все ж таки обмеження по відвідуваності в червоній зоні. Ми ризикуємо приймати класи, коли це об'єднані класи, але ми не ризикуємо зводити в одну групу, велику групу людей, які не контактують між собою в інших умовах. Ось. Тобто до кількох осіб може бути група? Так. Можливо, просто нашим глядачам теж буде цікаво? Група. Ми намагаємося, якщо це не клас, то ми формуємо групу не більше 5 відвідувачів. Ось. Тому що, якщо і уважно вичитати всі інструкції, то, власне, приблизно така кількість людей і виходить, може бути в одній групі, відповідно до наших площ. Тому не буде цього року якихось таких масових свят. Ось. Але відкриється виставка, знову ж таки, спільно з майстрами народної творчості, які нададуть свої роботи, присвячена новорічно-різдвяній тематиці в Волинському краєзнавчому музеї. Про музей Волинської ікони я вже сказала. Плануємо так само виставку відкрити робіт, присвячених Різдву, Новому року у художньому музеї, ближче до Святого Миколая. Ось. Новий рік плануємо розпочати цікавим виставковим проєктом, який буде присвячений побуту міста Луцька кінця 19-го, початку 20-го століття. Ось. Далі підуть, очевидно, такі значні ювілеї, як ювілеї В'ячеслава Липинського. Буде конференція, саме про неї сьогодні вже говорили із Волинським національним університетом. Будуть задіяні також поляки, польські університети, тобто вона буде мати доволі такий гарний, потужний науковий склад, ця конференція. Далі відкриємо
колодяжне, ну і поточна робота. Не можу сказати про інші виставки, бо зараз плануємо, збираємо ці плани і трошки пізніше зможу сказати більше. А якщо говорити про саме от відновлення, реставрацію, так, то ну, я думаю, що нас теж дивляться і представники влади, нашу програму однозначно, то зрозуміло, що там Олицький замок – це просто на першому місці він стоїть, що має відновлюватися, але тут будемо надіятися, що допоможе велика реставрація. Але якщо говорити про інші так само відділи музею, то де треба найбільше, напевно, звернути увагу і що є там наступними після цих будиночків в колодяжному, на ваш погляд, що треба просто там врятувати, наприклад, чи приділити цьому важливу якраз роль? Пріоритет однозначно буде музей В'ячеслава Липинського. На жаль, це серед всіх музеїв. Ну, Олику ми дійсно поки що не беремо до уваги. Це новий об'єкт, який масштабно йде за окремою програмою. А ось якщо брати наших 6 відділів, не дивлячись на те, що це музей, в якому відбувався ремонт одним із останніх, тобто 10 років тому, паралельно відбувався ремонт в художньому музеї, але ми бачимо там гарний результат, то в Затурцях, на жаль, не знаю, з чиєї вини, очевидно, в першу чергу, з вини неякісного виконавця робіт, ми маємо сьогодні знову фактично аварійне приміщення. Ось. Все приміщення вражене грибком, просочене водою, фактично всі дерев'яні конструкції і в тому числі балки несучі вражені. Ось, і це катастрофічно, тому що ми не можемо знати, скільки часу ці балки витримають те все навантаження. Якщо дивитися те, що видно візуально, це протікає дах. Ми вже намагалися його ремонтувати, приганяли вишку, намагалися десь там щось підкладати. Це результату не дає. Коли йдуть дощі, працівники музею фактично підставляють відра, виносять відра води, не встигаючи виносити їх. Вікна дерев'яні потрухлявили, особливо з північного боку. Теж ми розглядали варіанти, чи не треба вже їх замінити на пластикові, просто щоб вберегти тепло. Приміщення має взагалі дуже погану теплоізоляцію. Фактично цей музей споживає найбільше газу серед всіх музеїв. Якщо, наприклад, порівняємо з колодяжним, про яке ми говорили, то це, наприклад, колодяжне спалює там біля 6 тисяч кубів газу за рік, то музей В'ячеслава Липинського 10-11 тисяч кубів за рік, при тому, що площа музею менша. Ось, але і при тому температуру в колодяжному хороша температура, в музеї В'ячеслава Липинського 12-14 градусів, це стандартно. Тобто підвал теж насичений водою, тріщини в фундаменті, грибок з'їв абсолютно всю штукатурку, дещо оббили, щоб вже воно не було фрагментарно і не сипалось на голову, але воно продовжує там далі руйнуватися. Ну, тобто катастрофічний стан. І зараз вже обговорювалися питання про те, щоб знайти способи і профінансувати проектно-кошторисну документацію, і нібито досягнути порозуміння. По факту можна буде сказати тоді, коли вже ми замовимо проектно-кошторисну документацію. Надію, що це відбудеться найближчими місяцями. На це дуже сподіваюся. Бо В'ячеслав Липинський – непересічна постать. Музей єдиний в Україні. Але він залишається чомусь дуже мало відвідуваним, мало затребуваним і з такою складною ситуацією з ремонтами. І, власне, просто ми змушені реагувати, щось робити, щоб цю ситуацію кардинально змінити. Без підтримки влади, без підтримки якогось, очевидно, навіть не місцевого, а державного бюджету, очевидно, цей ремонт зробити не вдасться. Будемо шукати шляхів. Ось. А стосовно переформатування роботи, так само будемо вживати заходів, тому що максимальна відвідуваність цього музею – це близько 1500 людей. При тому, переважно, близько половини з них – це так звані наші шефські екскурсії, які не оплачуються. Хоч ми не ставимо у пріоритет оплату, тобто як самоціль, так? Ми ставимо у пріоритет затребуваність музею, затребуваність закладу. От на сьогодні вона є такою низькою. І знову ж таки, якщо ми порівняємо з музеєм в Колодяжному, то це 25-27 тисяч в рік до коронавірусу. І ці статистики абсолютно несумісні. Місцеві школи не відвідують музей, туристичні групи не відвідують музей. Що не так? Шукаємо причини, намагаємося їх виправити.
Ну, будемо надіятися, що, як то кажуть, так, вдасться все ж таки вирішити ці всі проблеми, тому що насправді дуже цікаві об'єкти і колодіжне, і за Турції, і добре, що вони знаходяться не так далеко від таких великих міст Волині, як Луцьк, Володимир, Коваль. В принципі, можна налагодити як гарні такі туристичні маршрути з садибами такими в Волині, як які якраз пов'язані, можна сказати, і період один історичний, епоха теж якраз саме цих людей, які там проживали, вона одна. Мені взагалі, от ви сказали про захід, який буде розповідати про Луцьк 19-го, так, століття? Кінець 19-го. Так, це дуже цікавий період, і в нас якраз з цього періоду багато архітектурних споруд збереглося, багато фотографій збереглося, спогадів. Можна робити дуже багато різних заходів, пов'язаних якраз з цим періодом. І дуже добре, що його можна візуалізувати. А в нас це дуже люблять, і за кордоном це теж дуже популярно. Я знаю, що, зокрема, ті самі польські музеї, вони часто роблять якісь такі заходи, які, там, наприклад, беруть старі фотографії і повністю показують той самий побут, який на тих фото, і для сучасників. Це дуже добре, тому що можна залучити і студентів, і учнів, і через побут, через традиції легше сприймається історія, і взагалі такі заходи, вони стають традиційними. Я хочу побажати розвитку Волинському краєзнавчому музею, так само його відділам. Хай все, що запланували, вдасться. Вже теж треба виходити з цієї червоної зони, вакцинуватися і вже як переходити до іншого, як то кажуть, до того життя, яке було раніше в нас. Ну, але ми не можемо це, як то кажуть, проконтролювати. Дякую вам за розмову. Прошу. Сьогодні разом з нами була Оксана Важатко, директорка Волинського краєзнавчого музею, і ми говорили про оцифрування музейних експонатів, а також про відділи краєзнавчого музею, про їх досягнення, про плани на майбутнє і ходіть в Волинські музеї. Це була програма «Ретро Волинь» та Тетяна Яцечко-Блаженко. До нових зустрічей!